дарується Басистюку Дмитру Вікторовичу. Нагороди отримують батьки Віктор Анатолійович та Наталія Володимирівна. Солдат Басистюк Дмитро Вікторович народився 5 січня 1991 року у місті Вишнева на Київщині. Тут же пройшли його перші дитячі роки. До нашого міста Дмитро переїхав у 2013 році. Жив тут зі сім'єю майже до самої строкової служби, яку проходив у Підліцівській військовій частині. Тоді ж ним було підписано контракт, згідно з яким Басистюк Дмитро Вікторович на позивний «Басик» проходив службу в зоні бойових дій у складі військ АТО та ООС. З початком повномасштабного вторгнення Дмитро Басистюк вступив до лав територіальної оборони, служив у 135-му батальйоні. На виконання бойових завдань підрозділ, у складі якого перебував військовий, 4 рази виїжджав у зону бойових дій. Четвертий виїзд закінчився для Дмитра трагічно. Загинув 18 грудня 2023 року поблизу населеного пункту Кліщіївка Бахмутського району Донецької області.